За рік у департаменті економічного розвитку Одеської міськради дійшли висновки, що працювати з ОСББ зручніше, ніж з окремими людьми. Це стало ясно вже на прикладі програми енергетичної компенсації. Частину грошей виклали на термомодернізацію мешканці будинків. Допомогла фінансово і міськрада. По ходу дійства вказаної міської програми ми розуміли, що значительний економічний ефект, значительный результат она может приносить при работе именно с ОСМД, а не с частными конкретными лицами, физическими лицами, которые являются собственниками одной квартиры. Поэтому после первых результатов было принято решение, что необходимо больше делать упор именно на работе с ОСМД и жилищно-строительными кооперативами. У програмі брали участь більше 20 об'єднань. Найкрупніший кредит, взятий на термомодернізацію будинку за цей час – майже півмільйона гривень. Они получили компенсации из городского бюджета в размере почти 100 тысяч гривен и из государственного бюджета почти 200 тысяч гривен. То есть, грубо говоря, больше половины тела кредита этого ОСМД погасило за счет различных источников в качестве городского и государственного бюджета. Міська програма стимулювання створення ОСББ не обмежується компенсацією грошових витрат на термомодернізацію. У міськраді зауважують, що забезпечують навчання керівників об'єднань та допомагають робити ремонт внутрішньобудинкових інженерних мереж. Також є направлення, яке в цій програмі, яке передбачає гроші на створення інформаційних листів, печатання інформаційної продукції. Таким чином, одеська влада намагається популяризувати об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Проте існує ОСББ не так довго, щоб можна було однозначно заявити про переваги такої реформи для звичайних людей. Валентин Блях, Роман Прийомихов, «Факти».